сьогодні на першій шпальті. Революція на землі. Як розвиватиметься аграрний сектор і чи слід очікувати реформи ринку землі? Ми будемо дивитися, перш за все, на малих фермерів, а також на середні підприємства, які є формуючими в контексті сіл і сільських рад. Ексклюзивне інтерв'ю з міністром аграрної промисловості Тарасом Кутовим. Зазирнути в майбутнє. Що буде з українською економікою в наступному році? Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура. Большинство українських аграрних чиновників живе в Києві. І відсюди вони люблять розсуждати об успіхах українського сільського хазяйства. О том, сколько мільйонів тонн пшениці і кукурузи було поставлено за рубеж в этом году. О чем они не любят говорить, так это о том, что доходы от этих поставок оседают в карманах совсем небольшого числа бизнесменов. Большинство же людей в украинском селе живут сегодня бедно, и это несмотря на хваленные украинские черноземы. Можно ли как-то изменить эту ситуацию? Сьогодні у сільській місцевості мешкає приблизно 30% населення України. Простіше кажучи, 14 мільйонів осіб. Годі й казати, що це найменш заможні громадяни нашої держави, попри те, що Україна здавна пишається своїми чорноземами. На сьогодні ми в основному вирощуємо крупнотоварним производством. Ми вирощуємо пшеницю, ми вирощуємо ячмінь, ми вирощуємо кукурузу. Але ми зовсім забули о таких культурах, як овочі, ягоди, які можуть гораздо більше даватися на гектар. Такі культури у нас не розвиваються, адже їх важче вирощувати на великих площах та експортувати. Крім того, ці культури орієнтовані на вітчизняного споживача і не купуються за долари. Проте вони могли би стати джерелом доходу для малих фермерських господарств. Але останні не розвиваються у нас через брак кредитування. У крупних агрохолдингах зараз однозначно больше доступа к финансированию, чего лишены мелкие фермеры, в том числе за счет того, что на данный момент у нас нет свободного рынка земли. То есть они лишены, по сути, залога. Я думаю, что если бы государство имело возможность профинансировать этих фермеров, дать им дополнительные кредиты в 100 миллиардов, эти деньги тоже были бы использованы эффективно. Така підтримка зовсім не означає, що в країні має припинити існувати великий бізнес. Адже мало хто з малих підприємців зможе експортувати мільйони тонн кукурудзи та ріпаку на зовнішні ринки, заробляючи для України мільйони доларів податків. Річ у тім, що українці мають краще користуватися цими мільйонами. В межах одного аграрного сектору можуть ефективно, дружні існувати всі ці напрямки виробництва. Просто в кожного буде своя ніша, свій ринок, вони не будуть перетинатися. И каждый занимается своей справой. Я думаю, что самый важный вопрос государства – это перераспределение прибыли. И вот как она перераспределяется внутри государства между гражданами, вот из-за этого граждане и оценивают эффективность правительства. Как же лучше всего использовать средства, которые Украине приносит аграрная отрасль? Это довольно сложный вопрос. Для его решения у нас существует целое министерство аграрной политики. Возглавляет его Тарас Кутовой. Он согласился обсудить эту проблему с першой шпальтой. Какие можете выделить свои главные, скажем так, достижения? То есть, чего вам реально удалось добиться? Ну, те, які не можна оцифрувати, але з точки зору стратегії, це, звичайно, зміщення акценту діяльності міністерства на малих та середніх гравців. Та система державної підтримки, яка запропонована, фактично в напрямку прямої підтримки, зосереджена в основному на малих та середніх. І взагалі, з точки зору позиціонування, підтримки міністерства, його зосередженості, ми будемо дивитися, перш за все, на малих фермерів, а також на середні підприємства, які є формуючими в контексті сіл і сільських рад. А що конкретно ви зробили чи плануєте зробити для того, щоб дати можливість розвиватися, скажімо, малим середнім фермерам? Ну, вже в проєкті бюджету, який ми вдруге подали в Верховній Раді, обсяг підтримки збільшений майже в 20 разів. В контексті вже поданого вдруге державного бюджету від нашого уряду фігурує цифра 5,5 мільярдів гривень. Це майже в 20 разів більше у порівнянні з попереднім роком. І програми, які там, в тому числі програма нова, яка буде зосереджена на підтримку малого та середнього виробника, вона є тим ефективним механізмом, який дасть можливість малому та середньому гравцю сьогодні
якісно зміниться. Оскільки попередня підтримка малих гравців, фермерів, вона більше виглядала як несуттєве поповнення оборотного капіталу і не могла якісно вплинути на їхній розвиток. Сьогодні, я сподіваюся, ми цей інструмент після голосування в Верховній Раді будемо мати. Сьогодні досить голосно звучать все-таки бажання, яким чином залишить форму підтримки у аналогічній формі до спецрежиму. Зараз іде робота з Міністерством фінансів. Ми працюємо над тим, щоб саме програми прямої підтримки могли забезпечити або компенсувати всі ті втрати, які будуть мати аграрії переважно в тваринництві, переважно в садівництві, городництві. Я думаю, що зважений механізм буде відпрацьований і проголосований Верховною Радою. Скажите, вот как простому фермеру, там, среднему, мелкому, получить доступ к этим ресурсам? И для, ну, вообще на что они идут? Это беспроцентные кредиты или это прямые субсидии? Ті механізми, які працюють, перший механізм – це компенсація відсоткової ставки, це надання підтримки фермерам через Державний фонд підтримки фермерства. Ми так само в наступному році плануємо там додаткові кошти. І це всі інші програми, які будуть затверджені в рамках нового бюджету, в тому числі підтримка садівництва, в тому числі підтримка тваринництва. Кінцевий перелік програм у нас з'явиться, коли буде проголосований державний бюджет. Ми своїм підходом бачили все-таки зберегти ті програми, які були, в залежності від наповнення державного бюджету в різних обсягах фінансування, але хотіли би, щоб з'явилася нова програма, яка буде чітко відображати підтримку саме малих та середніх гравців, і вона буде прив'язана до якихось показників, якими не можна буде маніпулювати. Для прикладу, це можливо підтримка на один гектар, але з певними критеріями. Тобто, якщо фермер займається тваринництвом, він має можливість цієї підтримки. Якщо він купує техніку сільськогосподарську, то він має так само цю підтримку. Якщо купує українську, має більше підтримки. Купує іноземну, має трошки менше підтримки. За рахунок цього хочемо сприяти українському виробнику. Так само те, що стосується тих галузей, де може бути суттєве збільшення робочих місць, це ягідництво, садівництво. Тобто ці галузі так само ми будемо підтримувати в контексті цієї нової програми. Цю програму, її правила ми хочемо розробити разом з асоціаціями, з безпосереднім залученням всіх гравців на ринку, щоб ця система, перш за все, моє велике бажання, вона не була прив'язана до міністерства. Міністерство повинно визначити лише стратегічні напрямки підтримки, а подальша доля цих коштів повинна визначатися комерційними банками, мається на увазі розподіл цих коштів відповідно до програм асоціаціями, але навіть більше асоціаціями, як ініціаторами загальних зборів фермерів, аграріїв в області. Тобто це повинні бути якісь такі загальні конференції, де не менеджмент асоціації або якісь регіональні керівники будуть приймати такі рішення, а все-таки загальні конференції. Люди на місцях знають, хто конкретно займається якою діяльністю, у кого є гарні показники, навколо кого можна гуртуватися. І тут в контексті слова «гуртуватися», звичайно, велика роль на майбутнє приділяється кооперативам. Я би хотів, щоб підтримка надавалася не одноосібно тому чи іншому фермеру, але, як, наприклад, це було зроблено в Польщі, підтримка надається об'єднанню фермерів. Таким чином вони можуть зробити більшу капітальну інвестицію, вони можуть досягнути додану вартість на продану продукцію. Коли ми маленькими порціями будемо це розбивати по цілому світу і, відповідно, не досягати якихось капітальних інвестицій, то це буде не самий ефективний результат, якого би хотілося досягнути. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. Вопрос по поводу реформи ринка землі. Якою ви її бачите? Якою вона має бути, по вашому мнению? Дуже багато складних питань, на яких завжди робили політику, вони зникають, але залишаються ті, на яких ще можна робити політику. От одним із таких питань, на яких робиться політика, це питання земельних відносин.
це питання мораторію. Я був у складі Верховної Ради і керував комітетом, коли ми продовжили на рік мораторію в минулому році, якраз з очікуванням того, що буде наступне рішення Верховної Ради в контексті голосування за закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. Це ж закономірно. Дело в том, что пока ты в Верховной Раде, тебе выгоден мораторий. А когда ты уже уходишь в реальный бизнес или куда-нибудь ближе к реальному бизнесу, хотя бы министром становишься, то тебе уже выгодно продавать землю. Точка сидения определяет точку зрения. На жаль, градус політичної напруги не зменшився навколо цього питання. Мораторій було продовжено. В міністерстві напрацьовані декілька підходів, яким чином ми можемо почати рух по обігу земель сільськогосподарського призначення. Тут дуже важливо сказати, що це не є питання абсолютно такого миттєвого переходу до продажу землі. Ніхто сьогодні про це не говорить. Є питання неврегульовані, вони досить складні. Це питання, наприклад, власності фізичних осіб на землю, яку їм держава свого часу дала. Цих людей багато. І мільйон з цих людей вже померло, і вони таки взагалі не мали можливості скористатися цим правом. А суттєва частина цих людей, майже половина, не скористалася, фактично не мало успадкування цієї землі, вона просто повернулася в державний резерв. І ми так само не можемо нехтувати правами громадян, які повинні мати це право. Інше питання, яким чином вибудувати всі запобіжники, по-перше, щоб люди не були ошукувані. По-друге, щоб вони могли отримати достойну винагороду за, наприклад, право оренди, яке вони сьогодні віддають підприємцям. Оскільки великі підприємці на рівні такого умовно бувшого колгоспу, вони то сьогодні торгують правами оренди, вони продають корпоративні права цих підприємств і фактично отримують реальну матеріальну вигоду за ці права оренди, які знаходяться в даному підприємстві. А малі і середні фермери, там люди, які об'єдналися, 5, 6, 7 людей, вони цим правом оренди скористатися не можуть в контексті навіть банківської застави або продажу цього. А це не несе за собою ніяких ризиків. Право власності залишається у людини, вона так само отримує свої пайові платежі. Єдине, у нас з'являється розуміння ціни, з'являється обіг і з'являється більше можливостей для тих, хто хоче на невеликому обсязі землі робити ефективний бізнес. І ми обмежуємо цих людей. Ми як і власників обмежуємо сьогодні паїв, так і тих, хто хоче в такому масштабованому невеликому обсязі досягати гарних результатів. Якщо спитати всіх, чи правильна ця модель, чи правильно те все, що сьогодні існує, напевно, мало людей, які скажуть, що да, це ідеальна модель, вона повинна так працювати. Хтось скаже, що цей поступ з обігом земель може вплинути на створення великих компаній. Послухайте, всі великі компанії, які існують в Україні, якраз за умовами мораторію і створювалися, і вони функціонують вже сьогодні. Вони всі торгуються, переважна їхня більшість на біржах. Вони мають велику капіталізацію, гарні результати. Тому це речі не пов'язані. Многие оппоненты рынка земли говорят, что если мы разрешим продавать землю, то большие компании скупят все земельные участки. Так вот, правильно отмечено, что большие компании появились тогда, когда появилась нынешняя система управления землей. Значит, она каким-то образом помогает расти большим компаниям. Я думаю, що в базі, повертаючись до того, що я почав, лежить все-таки політика. І я думаю, що буде дуже грамотно і раціонально, і відповідально перед державою і наступними поколіннями сьогодні все-таки переходить на мову аргументів, на мову розрахунків, на аналіз ризиків і все-таки сформулювати ті правила гри, які би дали можливість успішно галузі розвиватися, а всім громадянам, які мають до цього відношення, будь процвітаючими і точно не будь ошуканими. І я думаю, що це треба зробити і зробити це найближчим часом. Я не дуже зрозумів, а ви за те, щоб землю розрішили продавати чи ні? Якщо розрішили продавати, то кому? Гражданам України, не гражданам, юридичним лицам, фізичним лицам? Перший етап, який потрібно зробити, це треба дозволити продаж прав оренди на цю землю і банківську заставу цих прав оренди. Оце перший крок, який треба зробити. Другим кроком, мені здається, або паралельним кроком, треба дозволити збільшити фактично обсяги володіння землею українцями, громадянами України, землі в конкретному населеному пункті, навіть в межах конкретного поля. Существует достаточно хорошо подготовленная реформа
рынка земли, который подготовил еще Максим Артанюк. 200 гектаров в одни руки, не больше. Значит, только гражданам Украины, только физическим лицам, но свободная продажа через аукционы. Сейчас мы снова начинаем вводить ее поэтапно, потому что боимся, что кто-то не согласится, что надо помаленьку вводить всю эту тему. Так было с компенсационными сертификатами, так было со всеми остальными вещами в приватизации. В результате все закончилось тем, что не пришел ни крупный инвестор, грубо говоря, и все остались недовольны, все считают, что приватизация – это надувательство. То есть не лучше ли было бы сразу же уже ввести этот нормальный рынок и поставить на этом точку? В данном случае как бы эти все пошаговые вещи, получится некая искривленная ситуация. Полурынок, полунерынок. Ну, абсолютно верное сравнение с ваучерной приватизацией. Когда у человека есть очень мало земли, он ее не может продать дорого, если нет аукциона. Соответственно, он продает ее дешево. А тот, кто уже пособирает это все, тот будет уже большим землевладельцем. В принципе, наверное, такой подход как раз и приведет к тому, чего бояться. Не буде абсолютно ніякої бідої, коли сусід купує у сусіда його земельну ділянку, і вони самі між собою домовляться про ціну або умови, по яким вони продають цю земельну ділянку. Ми можемо обмежити максимальне володіння, наприклад, сказати, що там один громадянин України може володіти не більше 20 гектарами землі. 20 гектарів – це взагалі ні о чому. То есть говорили о 200 гектарах, потому что тогда, в принципе, 5 человек, то есть семья, может иметь 1000 гектаров, это уже хорошее фермерское хозяйство, мощное. Людина может додатково купить у своего соседа, и мы можем даже сказать, что это может быть владение в рамках одной сельской рады, то есть эта консолидация. Но этот рух должен идти. И люди между собой разберутся, и это все гражданин Украины, и земля из Украины никуда не исчезает. И в конце концов не треба думать, что наш побратим, гражданин, который живет в селе, дурніший за когось тут в Киеве, и он якось глупо буде розпоряджатися своєю землею. Вот это вот, кстати, очень правильная мысль, потому что фактически, когда популисты вроде там, сказать, Тимошенко или Ляшко кричат о том, что нельзя продавать землю, они просто унижают людей, которые, по сути, могли бы и распоряжаться. Они показывают, что эти люди, они, ну, какие-то умственно неполноценные. То есть они могут торговать землей, да, у каждого там депутата есть громадные размеры земли, они их каким-то образом себе, кстати, получают непонятным образом. Значит, а крестьянин, он глупый, он не может это сделать. Да я думаю, он лучше разберется с землей, кому ее продать или ее иметь самому и обрабатывать, чем любой из наших депутатов. Я знаю конкретного человека, у которого есть несколько паёв. Вот он сдал их в аренду, и за этот год он получил кукурузы, которые он может продать за 2000 гривен. То есть его заработок в год составил меньше $100. Если бы этот человек продал свой участок земли и заработал $10 000, то он мог бы на эти деньги что угодно сделать. Например, выучить сына в КПИ. Да, и сделать из него программиста. Но у него такой возможности нет. Что лучше? Повірте, люди знають і ціну землі, і знають свої бажання стосовно землі. Я думаю, що вони правильним чином зреалізують ці свої завдання. Як МВФ? Воно здесь ніяким образом лобірує прийняття ринку? В хорошому смислі того слова. В гарному сенсі усіх слів хочу сказати, що коли я прийшов в міністерство, досить через невеликий період часу у мене була зустріч з місією. Ми обговорювали це питання, і що дуже важливо, що вдалося мені тоді, і напевно, що колеги долучалися переконати, що мову треба саме вести перш за все про закон про обіг земель сільськогосподарського призначення і шукати ту формулу, яка в рамках цього закону може працювати. У нас, до речі, сьогодні зранку так само була зустріч з місією МВФ, ми знову це питання обговорювали. І все-таки і вони розуміють, і ми вважаємо, що це правильно, що треба рішення, яке буде підтримане українським парламентом і яке буде сприйняте українським народом. І міністерство в контексті цього буде подавати лише ту ініціативу, яка буде опрацьована цією робочою групою, і буде подавати той законопроект, який буде мати перспективу в парламенті. Просто робити якісь кроки для того, щоб звітувати, що крок зроблений, але не досягнути результату, ми не будемо. Я вот здесь хотел бы процитировать Ивана Миклоша, советника премьер-министра, который сказал, что половинчатая реформа гораздо хуже, чем вообще отсутствие реформы. Поэтому, может быть, как бы не получилось так вот. Ну, хотя бы потому, что она, по сути, подрывает доверие к самой реформе. Они сделают наполовину, все скажут, ничего не получается, смотрите, никакого результата нет, зачем нам дальше продолжать?
Міжнародний валютний фонд очікує зростання ВВП в Україні до 2,5% у 2017 році і до 4% до 2021 року. На запитання, чому зростання ВВП очікується на рівні 4% лише у 2021 році, у той час, як раніше його прогнозували у 2018 році, в МВФ відповіли: рецесія в 2015 році в Україні виявилась глибшою, ніж прогнозували. Нове время, 17 вересня. Я хотел бы обратиться к нашим гостям, чтобы каждый из них рассказал о своем прогнозе, как он видит, как будет развиваться экономика Украины в 2017 году. Я, как на удивление, оптимистично смотрю в следующий год. Я прогнозирую не менее 5% роста ВВП в гривне. И я думаю, что если у нас сохранится курсовая стабильность, а я уверен, что она сохранится, и уровень инфляции составит порядка 10-12%. Я не верю в более низкий уровень инфляции, который прогнозирует Нацбанк. То, соответственно, доллары ВВП тоже вырастет более чем на 10% за следующий год. Я думаю, что такая легкая стагнация украинской экономики продолжится. То есть рост составит от 1,5-2% ВВП, может быть, 2,5%. Инфляция, скорее всего, действительно останется на уровне ближе к 10-11%. И, понятно, это будет формировать некое понижательное давление для курса гривны, но без каких-то больших курсовых скачков. Смотрите, есть такая точка зрения, что реформы в Украине сегодня застопорились, что не принимается каких-то таких глобальных важных решений. Соответственно, это будет тормозить, наоборот, и инвестиции, и, как следствие, экономический рост. Вот как бы мы могли это оценить? Я, во-первых, не верю в тезис о том, что наш экономический рост полностью зависит от движения реформ и борьбы с коррупцией, о чем все говорят. Я хочу напомнить уважаемым зрителям, что украинская экономика переживала свою бриллиантовую эпоху, так называемую. С 2000 по 2008 год наш долларовый ВВП увеличился с 31 до 185 миллиардов. То есть увеличился в 6 раз. За это время мы не делали никаких реформ и не боролись с коррупцией. Я не верю в прямую взаимозависимость темпа реформ, экономический рост. Я верю в прямую взаимозависимость приток капитала, экономический рост. Украина на сегодняшний день самый недооцененный актив Восточной Европы. Мы имеем самый высокий уровень при самой низкой оплате квалифицированной рабочей силы. Наши объекты недвижимости и земля, которая скоро будет продаваться, стоят дешевле, чем в любой стране Восточной Европы. В такую страну не могут не прийти деньги, поэтому в этом смысле я оптимистичен. Мы недооцененный актив, нас будут вкладывать, мы будем стремительно отталкиваться от дна после очень глубокого падения, которое мы пережили за последние 2,5 года. Есть три основных фундаментальных столба, которые вообще определяют динамику украинской экономики. Первый столб – это зависимость от мировых сырьевых цен. Действительно, Михаил абсолютно прав, говоря о том, что мы не проводили реформы, а экономика выросла в 6 раз. Но она выросла, потому что выросли в 6 раз мировые сырьевые цены. Поэтому если мировые сырьевые цены опять возобновят рост, а сейчас дно сырьевого цикла и скорее цены на ту же нефть, руду, они уже начали рост. Я думаю, что в следующем году могут подорожать и зерновые, подсолнечное масло, то есть вторая составляющая украинского экспорта. То есть сырьевой цикл для нас сейчас позитивен. Мы на нем очень здорово грохнулись в 2014 году, и раньше кризис начался в 2011 году на самом деле. Но сейчас это, наоборот, Украину поддерживает. Второй столб – это олигархи. Здесь вопрос уже к ним, конечно, насколько они готовы поддержать украинские реформы. И третий столб – это международная поддержка, как прямая финансовая, так и институциональная. То есть зависимость где-то и от России, потому что Россия негативно влияет на торговый баланс украинский, вводя ограничения, все возможные, все, что могут вводить. Это и насколько будет успешно работать соглашение об ассоциации с ЕС, насколько будут доступны европейские рынки. Ну вот, это те внешние большие факторы, которые определяют динамику украинской экономики. Реформы, они либо ускоряют экономику, либо замедляют экономику. Определяющим, конечно, вот мы можем перейти к темпам роста в 5-6%
в год, в конце следующего года, если мы начнем более активно проводить реформы вот уже в самые ближайшие месяцы. Один из факторов, почему, например, сюда не идут инвестиции, которые называют, скажем, даже сами инвесторы, возможно, там они где-то лукавят, но они говорят о том, что одна из проблем – это, скажем так, ситуация на Востоке, нестабильность, продолжающийся конфликт, который может перерасти в горячую стадию в любой момент. Если этот фактор просто в следующем году не исчезнет, то какие есть основания думать о росте? Ведь, ну, может продолжаться такая же нестабильность, она может быть и внутренняя. Сейчас мы знаем, что там Кремль готовит какие-то акции протеста внутри страны и так далее и тому подобное. Я абсолютно согласен. То, о чем мы говорили с Ариком до сих пор, это то, что называется при прочих равных в экономических прогнозах. Потому что если ситуация на улицах Киева взорвется, если завтра начнут стрелять, то, конечно же, все эти прогнозы полетят к черту. И, конечно же, фактор политической нестабильности, он в любой момент может сыграть свою роковую роль для только зарождающегося экономического роста Украины. Конечно, это так, к сожалению. Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура. Снова электронные декларации. И оказалось, что больше всего наличного у депутата Дубневича, который связан с Укрзалізницей. Послушаем цитату. Давно шукав привід написати про депутатів братів Богдана і Ярослава Дубневича як класичний приклад використання мандата влади для особистого збагачення. Ці депутати задекларували 715 мільйонів гривень готівкою в своїх електронних деклараціях. Дубневича контролюють одного з членів правління державної компанії, директора з інфраструктури «Укрзалізниці» Сергія Михальчука, а заступники з закупівель на залізниці Едуард Пушкаренко оформлений помічником одного з братів депутатів. І посаду керівника транспортного комітету Ярослав Дубневич розглядає як свою приватну вотчину. Народний депутат Сергій Лещенко, «Нове время», 12 листопада. Интересно, что, несмотря на такие масштабы воровства в Укрзалезнице, министр инфраструктуры Владимир Амельян предлагает все время повышать тарифы на железнодорожные перевозки в стране. А что до готівки пана Дубневича, то, здається, я зрозумів, про кого йдеться у вислові «Та вони гроші вагонами возять». Ну, а крупнейший частный банк страны «Приватбанк» провел вот очень интересную маркетинговую акцию. Послушаем. Приватбанк готовий подарувати iPhone 7 носієві прізвища Путін в Україні та Росії за його зміну до кінця 2016 року. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив заступник голови правління Приватбанку Олег Хороховський. Економічна правда, 8 листопада. У мене є порада для тих, хто має прізвище Путін. Поміняйте прізвище на Медведєва, а потім повернете знову на Путіна. А iPhone заробили вже? Депутаты раз за разом ветируют законопроект о введении рынка земли, в то время как он мог бы принести вполне конкретные инвестиции Украине. Вот цитата есть на эту тему Ивана Миклаша, это советник премьер-министра. Щорічний економічний ефект від скасування мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення і як наслідок відкриття ринку землі в Україні становитиме близько 1.5 мільярда доларів, повідомив під час прес-конференції співголова стратегічної групи радників з питань реформ при Кабінеті міністрів Іван Міклош. Економічна правда, 7 листопада. То є замкнене коло. Депутати думають, що чим довше вони тримають мораторій, тим дорожче буде їхня земля після зняття мораторію. Треба негайно запускати інформаційну кампанію про те, що всі депутати про те, що чим довше вони тримають мораторій, тим дешевше буде земля після його скасування. Треба тиснути на депутатську скупість, ненажерливість і, може, навіть розпусту.